Доброго дня, дорогі українці. Ми розуміємо, що зараз у нас в країні війна. Але сьогодні, саме сьогодні, на часі збереження нашої автентичності, наших святкових традицій, обрядів. І сьогодні до нас в гості завітала Валентина Юрівна Івченко. І вона навчить нас розписувати великодні писанки. Збереженням наших поліських традицій з правильною символікою, яка передавалася з покоління в покоління. Ми і вся наша дружня Кролевецька громада готові навчатися разом з вами. Слід зазначити, що з давніх давин прийшло до нас таке мистецтво розпису яєць. Воно стало зараз невід'ємним атрибутом Великодня. Але починали розписувати яйця ще з дохристиянської доби. Раніше надавали яйцю дуже магічне значення. І тому його покривали різними розписами, яким надавали, вони були магічні, ці розписи. Ось вони будь-якого часу, будь-для якогось такої обряду, вони мали своє символічне значення. І ось такі символи, ось у мене на яєчки так спробували нанести, це ось. І слід зазначити, що обов'язково у розпису є хрест. Так як хрест – це був ознака вогню, ознака життя, ось, і ознака такого світла, то обов'язково майже на всіх яйцях наносився хрест. І ось від хреста відходять такі завітки, які йдуть в обратну сторону, як у звичайної свастики. Вони так і називалися свастика, ось, або це був такі ріжки, ось такі схожі на ріжки. Але всі ось такі елементи розпису яєць великодніх, це були або такі солярні знаки, або були рослинні знаки. І ось такий знак, це називався сварга. Сварга, тобто це сонце. Це божество. Аж з давніх давин люди наші поклонялися сонцю. Головним божеством до християнських часів був Дажбог. Це Бог сонця. У християнські часи, коли прийшло до нас християнство, це був Бог. Уже до нас прийшов Бог. І ось це Бог теж Бог світла, так як і Дажбог. Дажбог сонця. Навіть у наші ще часи є люди, які вранці встаючи, і коли сходить сонце, вони казали: «Дякую тобі, Боже, що показав свій світлий лик». Потім іще ось такий елемент, теж схожий, це сварга. Тут теж обов'язково на яйці йде хрест, який перехрещується, хрест на хрест накладується. І ось у таких лініях, які три лінії з'єднуються між елементами. Іде теж завітки в обратну сторону, як у сварги. Але три їх тільки завіточки. Це сварга. І сварга це називається тригвер. Тригвер – це поєднання. Одні кажуть, що це сонце, земля, вода, повітря, а інші кажуть, що це вогонь, вода і земля. Тобто різні тлумачення. Але все ж таки це йдуть такі побажання життя, побажання любові, побажання багатства, ось такого. І ось ще тут такі елементи, ось наче ялиночка. Це і є ялинка або сосонка. Взагалі-то ось ці знаки – це цілющі. Коли людині потрібно було вилікувати, побажання і здоров'я, то малювались ось такі писаночки. І з побажаннями або встати із такого смертного одра, або не хворіти взагалі. Ще одним елементом був колосок. Колосок – це жито, це пшениця, це життя. Тобто всі розписи, оце все воно було направлене на збагачення, на покращення долі, на покращення добробуту. Тому що люди переживали
ці більш старовинні часи переживали дуже важке життя у них було. І кожен знав, що це буде, а ось наступить весна, це буде новий урожай, нове сонечко, сонечко вигляне. Це вже це як наче перемога темряви над перемога світла над темрявою. І обов'язково вже в християнські часи на яйцях помічали «Христос воскрес, воістину воскрес». Обов'язково, хоч одне яйце повинно бути так намічено. Ще хочу сказати, що це одним уже з атрибутів ось такого, не було сказано, ніде не знайшла, чи це вже в сучасні часи, чи це вже в християнські, чи це в ранішні часи, дохристиянські, але одне яйце обов'язково залишається з однієї, а з одного Великодня до іншого. Його не викидається, воно кладеться там у куточку, де весикон і все. І потім всі оці пісенки, всі великодні яйця і ось оце яйце, воно просто закопується на городі або на дачі, так як для добробуту, так як для збагачення, щоб був гарний урожай. Тобто ви приносите в жертву. Жартовне таке приношення. І з кашкараловки великодніх яєць, які ви їсти, теж ніколи не викидаються, а тільки закопуються в землю. І ще, коли приходять із церкви, коли посвячені яйця, особливо писанки, їх заливають водою, і цією водою дівчата умиваються, щоб були гарні, щоб були такі красиві, як писанки. Ось такі обряди, ось такі пов'язані з Великоднем. Для того, щоб почати розписувати яйця, обов'язково потрібно їх підготувати. Для цього яйця потрібно помити їх, для того, щоб, як кажуть, обезжирити, тому що як би там не було, як би там не помили. Для цього я особисто використовую для цього питну соду. Або, наприклад, той самий моющий, там мочалочкою помили це все і висушили. І обов'язково яйце перед тим, як розписувати, воно повинно бути тепле і сире. Ні в якому разі це сирі яйця. Є, можна розписувати і наварених, але це вже трошечки інший буде спосіб. Потім для цього потрібно ще підготувати воск. У мене ось така посудинка, як сковорідка чугунна, для того, щоб або можна і глиняні, у керамічній. Тоді треба теж нагрівати, щоб постійно воск був розтоплений. І ось такі пісачки. Більш сучасний період ось такі почали виготовляти пісачки, такі більш комфортабельні. Коли зливається такі, робиться така, як наче кульочок, сюди заливається віск і нагрівається, можна нагрівати його над свічкою. Віск капає, він розігрівається і потім проводиться по яєчку, наноситься різні візерунки. Більш старого такого, старі часи, так як мені сказали в одному із музеїв декоративно-прикладного мистецтва, що це збереглися пісачки ще з дохристиянського періоду. Каже, такі зараз. Вони навіть здивувалися, що в нас до сих пір на Поліссі збереглись ось такі пісаки, і ми їм користуємося. Тільки в нас називаються вони не пісачки, а називаються кісточки. Чому так, я не знаю. Але вони знову так, якщо придивитися, вони утворюють Христа. Ось, тобто, це все іде обрядовість. Набуття такого магічного значення при створенні ось таких писанок. І тому люди, коли починають малювати писанки, наносити цей візерунок, вони повинні бути в доброму настрої, помолитися Богу, щоб на це все то вдалося. І потім вже обов'язково їх освячувати. Для того, щоб виготовити писачок, для цього потрібно паличка або олівчик, товщини такої, як олівець, для того, щоб було зручно тримати в руках. Потім фольга,
Якщо немає фольги, ось такої фольги повинна бути цупка. Ота фольга, яка використовується для приготування продуктів, там запечене м'ясо, вона не підходить, бо вона м'яка. А для цього потрібна бути тверда, ось така. Або є ще в ліках, ось така лоспірин, це звідти я шматочок взяла цієї фольги. І потім я виготовила саме цей писачок. Сантиметр на сантиметр. От такої фольги вам достатньо для того, щоб виготовити ось таку трубочку. Для того, щоб зробити трубочку, ви берете голку. Якщо ви візьмете голку циганку, ось така товста, то буде, звичайно, це буде лінія, у вас тоді буде більш товща. Якщо візьмете трошечки тоншу голку і намотаєте на голочку, щоб зробити трубочку, це буде така більш тонша. Ви намотаєте ось оце, і не виймаючи голки, ви прив'язуєте до писачка, до самої палочки. Оцей кінчик повинен не дуже набагато, ну десь на пів сантиметра, трошечки більше, може, то, ну не більше сантиметра, тому що вам було зручно розписувати, сам наносити візерунок. Коли вже ви прив'язали, ви тоді витягуєте голку, для того, щоб сама трубочка не деформувалася. Ось, прив'язувати можете нитками, може чим угодно. Але у мене колись запитували, чи можна брати трубочку таку, як сок п'ють, або що. Ні, вона просто розплавиться у вас. Це обов'язково повинна бути фольга ось такого твердого виготовлення. Що ми починаємо робити? Якщо ми підготували яйця, підготували пісачки, розтопили віск, можна це то розтоплювати і парафін звичайний. Але я беру віск, тому що для чого? Це робилося воском, розписували, із покон віків, це до християнського періоду. Воском більш пластичний. І це, ну, така, як кажуть, природні таке створення, природні такий уже сам продукт. І тому я користуюся тільки воском. І тільки ось такими писачками. У мене немає навіть ось таких писачків. Ось тому, що я звикла так, такими розписували в мене моя бабуся, мої тітки, моя мама. Уже тепер і донька розписує, і наші родичі всі, тому що в нашому краї вони всі розписуються ось такими. І що ось я колись бачила по телебаченню, показувала, трошечки це Чернігівщина і трошечки туди далі. Ось, то там, де село, воно, ну, десь кілометрів 100, навірно, від моєї, це твоєї Новгородцівщини. Там точно такі візерунки, точно такі писачки, все, як у нас, скільки це цікаво, що воно і там збереглося, що це передається з покоління в покоління. Тому що взагалі-то Чернігівщина і Полісся, хоч Кривоччина теж вона розташована на півночі Полісся, українського Полісся. Ось, то тут вона більше, ось регіон цей більш такий архаїчний. Тут найбільше зберігаються оці всі обрядовості, оці всі такі збереглися, оці всі традиції, то стародавні. І це то дуже прекрасно. Воно передається з покоління в покоління, воно бережеться. І добре, що зараз багато ось молоді пристосовуються до цього, цим цікавляться, вони намагаються самі це малювати. Ось і це дуже-дуже добре. Отже, коли у нас все підготовлено, ми приступаємо до розписування яєць. Беремо пісачок, трішечки збиваємо капельку воску, беремо яйце. І ось починаючи, можна на себе вести, держимо пісачок вертикально і починаємо вести лінію. Можна на себе, час від часу мочуючи і збиваючи крапельку, для того, щоб вона у нас не було зайвої краплі. І проводимо. Мені зручніше на себе вести, ви можете от себе вести, як вам буде зручно. Ми проводимо лінію, ось, і потім ми проводимо лінію так, як перехрещена буде, для того, щоб утворилося інше коло, і на містах згину получився хрест. Після того, як ми провели лінії вздовж яйця, і вони перехрещуються на кінчиках, ми проводимо ще й поперечну лінію. Ось.
яка опоясує, наче поясочок, все яйце. І треба сказати, що в основному у розписах на Поліссі яйце для розпису, воно ділиться на 4 частини. Спочатку так, а потім вже можна діляться і на 2 частини, так якось я показувала цьому яєчку. А в основному це на 4 частини. Коли в нас вийшло яєчко все-таки так поділено на 4 частини, і ще й такі ці лінії вони перехрещуються, і утворюються у нас хрести із кінчиків і із 4 сторін. Потім ми З кожного утвореного такого трикутника, який виходить, ми проводимо лінії, які будуть з'єднуватися посередині трикутника. Ось так доводимо до середини. Потім з цих сторін, теж з кожної з трикутниками, ділимо прямий кут. Бісектрисою, ось такі утворюються ще трикутнички у нас. І так далі ми проводимо, ми ділимо всі трикутнички ще на більшу частину трикутників. І так само з іншої сторони. І у нас утворюється безліч трикутників. Тут слід старатися, звичайно, щоб це було біля тепла, щоб яйця залишалися теплими, для того, щоб віск, і віск, щоб був гарно розтоплений, для того, щоб віск рівно ложився на яйця. Тому що розписувати треба як можна швиденько, тому що він швидко застигає. Після того, як у нас утворилось потрібна кількість, ми розписали, поділили кожний трикутник на безліч інших трикутників, ми переходимо до малювання рожі. Рожа, ружа називається. Вона є така схожа і, до речі, у кролевецьких рушниках. Ось. І ось така квітка, вона ця квітка утворюється, називається ще квітка кохання, ранішня зоря, і обов'язково, якщо хлопець хотів освічитися дівчині у коханні, то він дарував їй ось таке розписане яйце із намальованою квіткою ружею. Тепер переходимо до малювання самої квітки. Кожну ось таку прогалинку ми робимо ось такі, наче гачечки, утворюючи пелюсточку. Робимо такі пелюсточки там, де у нас було з'єднання на перехрестях. А ось на таких, там, де вони з'єднуються, три лінії між тим, тут нічого не малюємо, воно залишається таким вільним. Правильно, молодець. Получилось. Так, повертаємо яйце і знову ж таки ми малюємо знову ось такі гачечки, які перетворюються у пелюсточки квітки. І ось ми закінчуємо наносити пелюстки майбутніх наших руж. Квітки кохання в ранішній зорі. Вони у нас вийшли на кожному перехресті і утворилося 6 ось таких руж, квіточок. Далі ми яйця, які ми розмалювали різними візерунками. Ось у мене ще таке яєчко є розписане. Це називається сварга або символ сонця. Ось, ну, це воно схоже і на свастику, тому що сварга і свастика – це одне і те ж. Хоча на квітки на ружі, тут теж іде свастика і лівостороння,
І правостороння, коли ми подивимося, ось вони утворюються, іде. Теж іде сварга. Тому що оці яйця, вони розписані ось такими символами, такими елементами, вони є, мають такі магічні значення. Далі ми, коли розписали яйця, ми переходимо до їхнього фарбування. Для цього ми, ну, так як кожен вже іспокон віку, я кажу, що старовини, до християнського періоду, брали тільки такі натуральні фарбники. Можливо, це у якісь трави заварювали, а взагалі то лушпиння. Заварювали лушпиння, крутеньке таке, щоб було. Потім воно дати йому остигну, щоб воно було холодне. І в холодне лушпиння вже занурюємо яйця. Сирі яйця, не забувайте, що в нас вони сирі. Поклали туди сирі яйця і, ну, в залежності від того, якої вам насиченості повинен бути колір для тла. Якщо треба, щоб воно таке світле було, ось такого жовтого кольору, то це треба менше його тримати. Ось якщо більше, то більше. Це то потримало всього десь, ну, минут 30-40 оцінки. А взагалі я тримаю яйця, ну, десь намочую, ну, ввечері і до півдня слідуючого дня. Або, ну, можна на, там на добу на цілу. Тоді в мене вони виходять ось такого кольору, коричневі. Красно-корічневі. Коли ви витягнули яйця, ви зливаєте ту воду із лушпінням, вона вам не потрібна. Ось, і наливаєте чистої води туди в кастрюльку, або де ви там чугунчик, чи ще десь таке, холодної води, і занурюєте туди яйця крашені. Потім вже, коли встановите їх варити. Коли ви варите яйця, ну, якщо вам потрібно вони вкрутую, значить трошки більше варите. Для того, щоб вони, боїтеся, якщо не, щоб не розтріскались, значить туди насипте солі. Коли зварились ваші яйця, ви не виймаєте всі зразу, а ложечкою виймаєте із покрашеного, із того, з води, із цієї, віск там стік, і ви для того, щоб яйце зразу, воно не взялося плівкою, тому що ви ж будете витягувати із, а там віск цей сплив на поверхню, то ви швиденько, білою, хоч якою, але чистенькою ганчірочкою, ви швиденько витираєте яєчко і відкладаєте. І так по черзі витягуєте всі яйця. Для того, щоб вони блищали, щоб гарний такий вигляд мав. Я такого не роблю, але можна ганчірочку намочити в олії і легенько їх повитирати. Вони будуть тоді блистіти. І що за то найголовніше? Коли ви витягнете і витрите той віск, то там, де був у вас візерунок, він залишається ось таким білим. А він залишається чорно-коричневим. Є ще один спосіб розфарбовування яєць, але вже варених. Такий є теж спосіб. Я думаю, що це він вже більш такого пізнішого. Ось тому, що наскільки я взагалі читала, що брали сирі яйце, тому що сирі яйце – це життя. Ось. А вже варене, ну, я думаю, що це може, тому що це проще, це легше. Ось. І тому такі придумали ще так, якось такі писачки. Кожна людина, ну, собі придумує якісь такі більш, ну, простіші засоби для свого творення, там, для роботи для своєї. Тут, може, такий спосіб такий теж має своє місце бути. Це ось на вареному яйці. Я вже зварила, нанесла візерунок ось такий. Ось це сварга і ялиночка. Це якраз яйце для того, щоб можна подарувати людині, яка може хворіє, а може побажати їй здоров'я на довгі-довгі роки. Ось, і тому що ялиночка, сосна, вона теж несе здоров'я, несе все. А сварга це, ну, як наші три стихії. Вони нас оберігають, земля, вода, там, вогонь, там ще такі ті, у кого, то, у кого що є. Ось, то ось такі теж вони мають бути, такі гарні. Сварга, вона дуже проста, вони ось такі три йдуть стихії і визначають ось такі, наче три закручені такі хвилясті лінії. Що ми потім зробимо? Коли ми варене яєчко розписали, ось таким нанесли візерунок.
кладемо його у розчину, або лушпіння завареного, або в іншу фарбу, яку ви там придумаєте. Але як же зняти віск? Для цього у нас підходить якраз свічка. Ми беремо свічку і потім легенько підносимо. Отак не можна тримати, воно нагрівається і це може лопнути. А ось підносимо цим боком, там де віск, легенько. Ось отак піднесли його до свічечки. Хай нагріється віск. І коли віск трошечки нагрівся, спробуйте його витерти. Він витирається. Просто яєчко застило, і віск сильно застив, і тут прохолодно. І тому... І витираєте. І там, де воно починає, віск розтоплюється, то віск витирається, і залишається білий візерунок. Холодно тут в приміщенні, і тому... Ну, тут ось у нас вже гарно так розтопився віск тут. І ось воно вже з'являється просто білий візерунок замість воску. Якщо у вас нема воску, або нема в чому вам розігрівати, жалко вам якоїсь посуди. Бачите, який виходить, теж гарний візерунок, це на вареному яйці. Можна ще розписувати яйце і брати свічку. Тут теж, коли горить свічка, ось у цій навколо вогню, ось у цього полум'я, така наче ямочка, як чашечка, там теж розтоплений парафін. Ви можете туди ось отак умочувати і теж наносити на яйце. Крім тих, які ми вже розглянули з вами, елементами, які малюнка, які наносяться на яйцях, то є ще такі елементи, ось дубовий лист. Дубовий лист – це такі означає силу, могутність, мужність таку, сміливість, то в основному такі яйця даруються хлопцям, юнакам таким, щоб вони були такі, справжні захисники своєї батьківщини. А ось рожа, це так, як ми вже осималювали яєчко, це вранішня заря, символ любові, це коли хлопці можуть подарувати таке яйце розписане своїй дівчині, освічуючись у коханні. Слідуючим таким ще – це тригер. Тригер ми теж роздивлялися, ми малювали його. Тригер – це небо, земля, повітря. Інші кажуть, що це повітря, вода, вогонь. Ось. А взагалі це солярний знак. Як я вже казала, що наші предки малювали в основному на полісці, малювали – це були солярні знаки або рослинні. Ось такий тригер. Тригер теж малюється, обозначається, як я вже сказала, що це три стихії. Далі ось ще таким – це символи здоров'я, це річечка, це хвиляста лінія і рибки у воді. Це теж такий знак, коли людині бажають здоров'я. Ще одним таким елементом – це колосок. Колосок – це сприяння врожаю. Ось, і ще малюються і грабельки. Я теж таки малюю, коли ось тут у мене яєчко, я малюю по бокам. З однієї сторони тільки малюється колосочок, а посередині з обох боків це малюється квітка і грабельки виходять із цієї. Це теж йдуть так, як для врожаю, коли людині бажають, щоб врожаї були високі. Дай собі малюється, коли люди надіються, що в них буде гарний врожай. Далі ще такий елемент, коли для достатку, для того, щоб водилися в господарстві кози, овечки там і так далі, це малюється такі, називаються баранячі ріжки. Знову ж таки, малюється лінії, які утворюють хрест, і поперечна лінія, яка теж ще посередині малюється такі, утворюються хрести.
Із них ось такі йдуть із закрученими такими кінчиками. Ще одна така елемент – це драбинка. Драбинка малюється і так, і можна ще й поперіки малювати, але це такий елемент називається «Дорога до раю». Буде, да, «Дорога до раю» або «Драбинка» – це драбинка те, щоб підніматися до раю. Далі ще один такий елемент – це безкінечник. Коли людині бажають, особливо коли хворіє, там, або на день народження подарувати, адже пісенки вони писалися не тільки для, до Великодня, а і в різні часи, і в різні, то, що, так як яйце, мало магічне значення. І ось це такий безкінечник, він навколо яйця йшов, це такий безкінечник, це здоров'я і довголіття, коли людині бажають. І ось такий вітрячок, це стихія вітру і хліборобства. І хоч це вони у нас такі елементи, як кажуть, ну, ідуть, Господи, із християнства, вони такі далекі, але вони приходять, вони дійшли до нашого часу, і вони легко читаються. Але в кожного регіону, в кожному регіону нашої України є свої розписи. Вони відрізняються і елементами, відрізняються кольором тла на яйцях. Ось багато там... Рідко, де навіть додається червона фарба. Ось. Тобто це в залежності від регіону, де ви живете. Етнічного регіону, не області, не району, а етнічного. Це полісяни, там, косищі, ось такі. І ось ще такі грабельки, але повернуті вони зубцями до середини, тобто і так, як униз. Це символ дощу. Коли починалася посуха, люди... Малювали все-таки яйця, вони виходили, вони святили їх, вони виходили і просили, а це знову ж таки до християнського періоду. Вони молилися отим усім богам, які у них то були, для того, щоб це люди, то ті боги послали їм дощу в посуху. Закликали. Закликали, так. Була закличка така. Ось такі цікаві. Звичайно, їх дуже-дуже багато. Я хочу зато, навіть вчені, коли досліджували оці пісенки на нашій Україні, то ось таких елементів налічується понад 100. Дуже вам вдячні за такий гарний майстер-клас. Ви нас навчили нашим традиціям, звичаям. І от що б ви хотіли побажати зараз, сьогодні, нашій Україні, нашим глядачам? Ну, наостанок, і враховуючи ті події, які у нас зараз в Україні, звичайно, хоч вони і такі не дуже веселі, і все, але ми надіємося, що Великдень – це велике свято, свято світле, і ми надіємося, що це принесе нам все, і перемогу, ми на неї дуже надіємось. І ось оці яєчка, коли ми будемо на них наносити візерунок, вони всі сповнені надією, і самі символи, які наносяться на яйце, вони теж мають символічне значення і несуть нам. Ми надіємось, ми маємо їм подарувати, коли ми це зробимо яєчка такі, розпишемо. Ми можемо подарувати нашим захисникам. Адже вони потребують цього нашої підтримки і нашої участі, хоч і маленької, хоч і в такому ракурсі. Хай така буде, але це маленька допомога нашої перемоги, щоб нам швидше отримати перемогу над тим злом, яке панує зараз на Україні. Дуже цікаву ідею Валентина Юріївна запропонувала нам. І... Це сакральне дійство наповнене таким сенсом, і ми всі дуже хочемо. У нас енергія перемоги. Щоб наблизитись до перемоги, пропонуємо вам розписати писанку символами здоров'я, кохання, родючості. Від усього серця захотіти наповнити це дійство енергією і подарувати, презентувати, от передати нашим захисникам, щоб наблизити нас до такої бажаної перемоги.